Зла Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та фракції у Тернопільській міській раді виключили трьох депутатів. Мова йде про Романа Навроцького, Ігоря Турського та Івана Сорокаліта. Відповідне рішення прийняли 7 квітня на засідання політвиконкому «Свободи», розповів Руслан Кошулинський. Підставою такого рішення став всеукраїнський моніторинг депутатів, членів партії, результати якого показали, що вже колишні свободівці у своїх публічних виступах відходили від програмових засад партії, понад 100 разів голосували всупереч рішенням місцевої організації. Ми підійшли висновку, що такі особи, як Роман Навроцький, Іван Сорокаліт, Ігор Турський, у своїх публічних виступах, у своїх голосуваннях відійшли від програмових засад, з якими політична партія йшла на місцеві вибори. Саме результат публічних виступів і неспільних голосувань за рішенням політичної сили – це є ознака, що люди не мають бажання або мають своє бачення розвитку міста Тернополя. Тобто вони не погоджуються з рішенням, з програмою, з якою вони йшли до виборців і яка зараз втілюється в життя, зокрема, міським головою і депутатською фракцією. Руслан Кошулинський запропонував обранцям скласти мандати депутатів Тернопільської міської ради у випадку, якщо депутати не складуть повноважень, керівництво партії відкликатиме їх відповідно до законодавства, запевнив Руслан Кошулинський.